ЮНІСЕФ та Волинська військова адміністрація підписали декларацію про співпрацю. Як розповів Суспільному голова представництва ЮНІСЕФ в Україні Мурад Шахін, Волинь стала пілотним регіоном, де розбудовуватимуть систему кращого догляду для дітей і забезпечуватимуть кожній дитині можливість жити в родині. Every child in Ukraine will grow up. Дуже важливо, щоб була сімейна форма виховання для дітей. І є бажання, колосальне бажання, є фінансування. Це будинок сімейного типу у селі Гряди Володимирського району. Юлія Коленда – мама-вихователька. Нині у неї 9 прийомних дітей – від 11 років до 21-го. На добраніч ми всі, як я кажу, обціловуємося. Не б'ємося теж, ні. Дружно живе. Діти запрошують до своїх кімнат. У будинку на понад 300 квадратів, розповідають, майже у всіх вони окремі. Наймолодша у родині Катруся. Там мило, тут канцелярія. Привикли, ну за день, за два я зразу вже маму мамою називала, ну всіма здружилася. У цю родину, розповідає Катруся, потрапила 6 років тому разом із 2 старшими сестрами та братом Олександром, якому зараз 18. Батьки дуже сильно зловживали алкоголем. Мама померла, їхній тато, а мій отчим, він зараз за кордоном десь. У кожного в сім'ї свої захоплення та обов'язки, розповідають діти. Хлопці лагодять на подвір'я стару вазівку, яку, кажуть, купили за свої зароблені. Заходиш в Ютуб, дивишся, як це робити, і починаєш робити. Діти у цій родині в'яжуть, малюють, співають та грають. За городом, що біля будинку, закріплена 18-річна Вікторія, бо, каже, дуже це любить. Ще не все посадила, не посіяла, звісно, але поки що так виглядає. Мама-вихователька Юлія Коленда каже, що має 1 біологічного сина, якому 35, і він живе за кордоном. Історія її прийомної родини, говорить, розпочалася 11 років тому із 2 прийомних сестер-близнючок, яких побачила, коли працювала у Нововолинському сиротинці. Коли дівчатка вже бігали і казали, тьотя Юля, заберіть нас до себе, то... вони відібрали в мене сон і спокій. Зі слів Юлії, вона отримує зарплатню як мама-вихователька, а допомоги від держави на дітей вистачає на усе необхідне. І вона має можливість та бажання узяти під опіку ще дітей. Представник ЮНІСЕФ Мурад Шахін каже, усі діти-сироти в Україні за результатами оголошеної співпраці мають мати такі родини. Другий задекларований напрямок – це розширення мережі центрів, які допомагають батькам дітей з інвалідністю. Заходимо, так. Тамара Зубанко привела 6-річного сина Устимка в місцевий центр розвитку дитини. У її хлопчика аутизм, говорить мама. А мої які ще зелені. Ходок? Ходок однозначно дає 5. Дякую. За таких дітей у суспільстві треба боротися і щоб суспільство їх прийняло. І перші труднощі у цій боротьбі, каже мама, були тоді, коли Устима, який потребував особливого ставлення дітей та дорослих, довелося забрати із садка, бо він був незручною дитиною. Підтримку фахівців, у тому числі психологічну, мама та син знайшли у цьому центрі. Зараз Устим готується до школи. Дитина приходить до тебе і в якийсь момент усвідомлено звертається до тебе: «Мама, дай мені, чи щось тебе попросить». Ну, ви розумієте, це в родині свято. Розширити мережу таких центрів і зробити їх доступними для усіх дітей декларують підписанти меморандуму ЮНІСЕФ та Волинська військова адміністрація, розповіла начальниця соціальних служб для сім'ї дітей та молоді Ліна Галан. Поки, з її слів, на Волині понад 1380 сімей, які потребують фахової підтримки. Кількість центрів та відповідних фахівців, каже, їх не покривають. Підбити підсумки співпраці та розповісти про практичну реалізацію оголошеного проекту Мурад Шахін обіцяє на початку червня. Дар'я Тамушкова, Сергій Данилюк, Суспільне, новини Луцьк.